запам'ятайте це обличчя таким, як воно є зараз, тому що через 15 хвилин, я думаю, що ви мене, можливо, і не впізнаєте, а все це станеться завдяки нашій візажистці. Хто це? Дізнаєтесь просто зараз. Марина Бабенко навчається у Чернігівському національному технологічному університеті за спеціальністю туризм. Майже рік працює візажистом. Закінчила курси візажу та бровиста у Києві. Хобі – вокал. Привіт! Вітаємо тебе. Хочемо сказати, що Марина, власне, і працює у нас, і ми вирішили не шукати когось, адже Марина теж не просто фармує і робить дівчат красивими, і чоловіків так само, а ще й робить отакий грим на Хеллоуін. Власне, сьогодні що ми будемо робити? Да, зачекайте. Я думаю, що просто ми маємо підготувати. Окей, давай. Сьогодні ми будемо виплачати образ клоуна Пеннівайза із фільму «Оно». Чому так? Чому саме так, цей бачиш образ? Її? Нет, что я вона забирає дітей? Їм їх. Нет, на самом деле, просто на даний момент Хеллоуін 2019 актуальна тема кінофільмів, певно. Да, это все из кінофільмів, мультфільмів. Так, поэтому... а Джокер же нещодавно вийшов. Да, Пеннівайз также. Друга частина вийшла, але так кажуть провально. Так що... Я думаю, що ми можемо паралельно, Марина буде мене малювати, і, а ти задавай свої питання, ставте. Ти ж можеш працювати? Да, без проблем. Ти ж зранку зі мною спілкуєшся, так от. Скажи, будь ласка, власне, твоє ставлення до цього свята? Ты малюй и параллельно ведь. В принципе, мое отношение, ну, у меня в семье не было такого, чтобы мы как-то праздновали этот праздник, поэтому я просто делаю свою работу, и мне это нравится. Мне нравится перевоплощать других людей. Короче, кажется, ты просто зарубляешь гроши, и принципе. Ну, это не без этого, естественно, но в первую очередь это идет творчество. И мне нравится перевоплощение. Скажи, ты зараз фарбуешь чем? Это профессийно? Это грим, который можно купить в любой канцелярии. Он бывает как в стиках, а также он бывает кремообразный. То есть это не профессийный, это такой любительский. Я сподіваюсь, шкіра в мене не злізе після нього. Нет, не злізе. За стільки років вже не злізла. От, а не святкуєте, але люди багато разів звертались до тебе, аби ти їх розмалювала. Да, доволі таки часто обращаються именно на этот праздник. Сьогодні також багато роботи. Просять намалювати. Скелети. Пари обычно просят, да, обычно просят парочки, обычно ко мне обращаются девушки и хотят, чтобы они вместе со своим молодым человеком и сделали образ скелетов. Ну, или думаю, монахинь. Що, я думаю, что каждый хлопец хоть раз в жизни хотел быть скелетом, чтобы умер и его никто не чіпав. Я думаю, что мы можем поговорить взагалі про тенденции в цьому році. Що ще пропонується взагалі? Ми ж розуміємо, що все це йде з Америки, вони там такі родоначальники. Що цього року ще буде, окрім Пеннівайз і Джокера? На самом деле все по классике, это ведьмы, это образы кукол, и также это образы из Marvel Comics, поп-арт. Також в цьому році буде актуальне. Я думаю, що ми зараз можемо просто побачити, щоб ви розуміли, про що Марина говорить. Картинки у нас ми можемо подивитися, так чи не можемо? Можливо, можемо. Коротше, а скажи, будь ласка, ти займалася коли-небудь таким важким гримом? Тому що я бачив, що якщо там заморочитися, навіть з клеєм ПВА можна зробити там собі розріз шкіри і все таке. Чи, ну, наскільки це важко? И насколько это популярно? Чи можно это самому сделать взагалі? Да, конечно. Есть вообще специальный латекс для грима. Где его взять? Интернет. Можно заказать в интернете. У нас, наверное, нету в обычной доступности. Это все заказывается через интернет. И можно сделать из этого латекса. Тогда уже получаются такие более глубокие раны. И получается интересно. Но также из подручных средств можно сделать обычный клей ПВА. Наносить очень тонким слоем. І получається, і делать вот такой вот как бы надрез. Ну, я кондитерство наливав і відривав, начебто це кожа була. Так, всі ж це робили. Я не знаю, я сподіваюся, що багато хто це робив, тому що в дитинстві, ну, в моєму дитинстві не було дуже багато розваг і все таке інше. Наскільки це, ну, от, такий набір, скільки він коштує?
Ну, типу, важко його купити спеціально для свята? Ні, це до 200 гривень обично. Іменно вот этот вот грим, который не професіональний. Професіональний вже дороже, да. Чому, власне, основа біла? Ну, я прекрасно розумію, що можливо для того, щоб усі інші кольори виглядали краще, але все ж таки. Это более устрашающе выглядит, и опять вспомним те же самые фильмы, там также это все идет, основа белая. И, кстати, перед тем, как наносить основу грима, надо очень хорошо увлажнить и напитать кожу для того, чтобы, как сказала Галина, не остаться без. Я знаю, что... Тобто обов'язково крем ми маємо на увазі, чи що? Любую базу, в зависимости от типа кожи. Если жирная кожа, это матовая, матирующая база, если же это... нормальна кожа, то це вже така питаюча і увлажняюча база. Чому Марина так каже? Тому що я вже відчуваю, як грим, він так, знаєте, просто скукожує, якщо можна так сказати, мою шкіру. А ми тільки один бік будемо розмальовувати, так? Ну, ми зараз подивимося, наскільки вистачить часу. Взагалі, найдовший грим, який ти робила, скільки він займає часу? Скільки розраховувати? Ну, звичайно, це час-півтора. Якщо ж це більш такий серйозний грим, там, де потребується много мелких деталей. Это, ну, это что я тебе больше. Хочу сказать? У нас 15 хвилин. Ты знаешь, роби як хочеш, дедлайн скоро закінчиться. Я думаю, що можна пояснювати, що ми зараз робимо. Ти ще й кистю так вбиваєш це чи розмазуєш, що ти робиш? Кисточкою я більш рівномірно наношу грим. Але я думаю, що повним завершенням цього образу потрібно, щоб тебе в клоуна вдягнути. А власне, Марина, твоє ставлення до клоунів? Боюсь. Тобто ти боїшся клоунів, вообще... але розмальовуєш клоуна зараз? Ну так. Да. Я взагалі не люблю фільми ужасів, потім плохо сплю. Поэтому... Стівен Кінг, коли писав книгу «Воно», то він, власне, перед тим, як її писати, він розповідав, що я сів, і подумав, кого найбільше бояться діти. І виявилося, він дійшов до того, що вони бояться клоунів. Не знаю, чи ти боїшся клоунів? Я не боюсь. І я не розумію, чому діти бояться клоунів. Але я не можу зрозуміти, чому вони так спілкуються. До речі, друзі, хотів би вам нагадати телефон нашої студії 67-87-33, код міста 0462. Ви можете телефонувати до нашого прямого ефіру, якщо у вас є питання, або ви можете нам розказати щось цікаве з того, що відбувалося саме з вами у день Хеловіну. Також ви можете нам писати у Viber та Telegram, це 093-23-00-123. Але, будь ласка, в рамках цензури, тому що ми вже отримуємо повідомлення на сторінку UA Чернігів з... ну, такими не дуже приємними словами, тому я вас благаю залишатися. Мерзота кажуть просто. Аліна спочатку на свій власний рахунок це сприйняла, але потім там пояснили, що свято Хеллоуну для людини – це мерзота. Коротше кажучи, ми на зв'язку в будь-якому разі можете писати, телефонувати нам завжди, завжди важливо чути вашу думку. Марин, який найважчий грим був? Образ, давай так. Образ? Наверное, скелет не так тяжело, скорее тяжело какие-то такие более художественные. Я хочу потом подивитися. Более художественные, с мелкими деталями, это какой-то образ русалки, например, также. А який образ русалки? Образ русалки, так. Это же хвіст, все, не? Нет, мы можем отобразить чешую на лице, то есть через просто... Як це робиться, поясни. До речі, ми можемо вам показати, про що говорить зараз Марина, а ти будеш просто пояснювати, як робиться оцей грим саме, як відбуваються ці чешуйки на шкірі. Все дуже просто, береться колготок в сеточку, одягається на лице і при этом просто якими-то такими цвітними тінями. О, а це... Це у фільмах також роблять так. Але, ну слухай, ну прикольно виглядає. Незвично. Коротше кажучи, все йде, підручні якісь матеріали для того, аби зробити образ. Що ти зараз мені робиш? Я не бачу, але мені здається, в мене червоний ніс. Да, все правильно. Красний нос, і тепер ми будемо красити губи красними. І робимо ми це доволі таки небрежно, тому що, як ми знаємо, Пеннівайз – це поїдатель дітей. И якобы остатки крови. Мы, то есть, растушевываем границы. Я вот такой у нас ранок. Якщо зараз мене бачать мої діти,
знаєте, що мама добра, нормальна, хороша, я нікого не їла і вас не з'їв. Але якщо не зробити уроки? Типу, знаєш, вас не з'їв. Ну якщо поки що не з'їла, ти, може, ти просто чекаєш, коли вони набудуть масу, і все. Щоб кістки обросли м'ясом. Жирком, зараз зима попереду, жирком. Розкажи, будь ласка, що ти використовуєш? Зараз, от буквально, ось це блиск для губ, так? Ось це помада. Це обична помада для губ красна, да. І зараз можна також придати образу. А ми що, на кінцевому етапі чи що? Практично. Мені здається, можна було тебе малювати повністю. Але ти сама розмальовуєшся? Що ти робиш? Зараз я наношу блеск і далі буду наносити пігмент красний для того, щоб придати образу яркості. Щоб ви бачили. Не повертайся, Аліна. Давай, кінцевий результат потрібно подивитися. Ти знаєш, як то кажуть, дурню півроботи не показують. Хоча з мого боку я бачу тільки твоє обличчя. Так от, себе я розмальовуєш до свята коли-небудь, на вечірки там. Чи ти тільки на інших? Як-то один раз била, я була в образі жінки-кошки і все. Ну, тобто я себе... Тобі подобається латекс? Ні, я просто нарисувала усики і нос. Серйозно? От такий гримак! Ха-ха! Усики вона намалювала. Ну, це було ще тоді, коли я не була гримером, але, в принципі, мені того вистачило, так як я звичайно, ну, не праздную цей праздник. Але на інших мені дуже подобається це робити. Найнезвичніший, не знаю, можливо, дурніший образ, який доводилося робити саме на Хеллоуін. Які були пропозиції? Що ти розуміла, я це доробити не буду? Та, в принципі, такого і не було. Ну, мені завжди цікаво, що то новеньке. Свій образ на одній вечірці. Можеш розказати? Ні. А то так, знаєш, згадав. Окей, окей. Тільки не кажіть, що я не мав такого казати. Я був в образі цнутливої дівчинки. Я не буду питати, як це передати. От задумайте просто, як це виглядало. Ну, це було тоді, коли я ще от був у цій темі вечір для того, ну, аби, ну, заробляти гроші тоді. Але зараз я так не думаю. Я нагадую, сьогодні у нас... Що ти робиш? Я ділаю... Треба закрити було рота, треба попереджати. По типу крові, коли дітей їдять, остається кров. А у нас повітря... Каже Марина, яка спеціалістка в цьому. Аліна, а повітряна кулька в тебе є червона для закінчення образу? У мене є вона, але в кабінеті. Збігай, будь ласка. Є? Є. Окей. О, це не дуже приємно. Не дуже? Знаєш, таке відчуття. А ти коли ще говориш про це, ну це ж залишки крові дітей. Для цього ми використовуємо спеціальну кров для гріма. От якраз про кров для гриму. Я колись, певно, 3 роки чи 2 роки тому шукала, не знайшла кров. Де зараз її можна взяти? В будь-якій канцелярії на Верховській. Оце канцелярії розвернулися, я дивлюся. Яка небесна чи яку? Так само, от мені цікаво, якщо це канцелярія, не спеціалізований магазин, чи буде вона для моєї шкіри, ну, досить безпечною? Так, да, звісно. А як це перевіряти? Безпечно. Ну, в першу чергу ми читаємо состав, а в другу чергу ми ж, во-первых, наносимо це не на довге время, і в составі нету какого-либо вещества, которое было бы прям сильно опасно. Но если же сильно чувствительная кожа, тогда да, стоит все-таки подумать, какой образ будет. До речі, я знаю рецепт крові з натуральних більше інгредієнтів. Це звичайний мед. Я колись робила, мені необхідно було так само для зйомок, і він виглядає насправді дуже реалістично, тому що мед, він густий, коли він на шкіру потрапляє. Ну, туди ви додаєте, звісно, барвники харчові. Я не дуже тобі заважаю. Харчові барвники, і ви змішуєте червоний і синій, і виходить такий, знаєте, ну там треба дивитися просто, коли ви розводите, на глибину кольору, тому що можна і дуже темний зробити, наче от це венозна кров, або трохи світліший, якщо це, ну просто як кров. І додаєте до меду, розмішуєте, коли мед потрапляє на шкіру, він трохи розплавлюється, він стає рідкішим, і він починає текти. Ну це дійсно, і він
повільно це робить. А він же солодкий, його ж можна ще і злизувати. Коли він дотікав мені десь, ну це в мене наче рана була, коли він дотікав до рта, я його злизувала і їла просто нереально. Тому що я дуже люблю мед. Ну так, два в одному. Аліна, ти знаєш, а власне твоє ставлення до клоунів? А я тобі вже сказала, що ну, для мене це... По-перше, можливо, я зрозуміла з самого дитинства, що це люди, що це ну, якби нормальний, тому що дуже часто, навіть в садочку, в дитячому, я виступала на сцені. Я бачила, як люди перевдягаються. І так само, як вихователька ставала чоловіком, клоуном, я все це бачила. Тому я розуміла, що це людина. І ніколи їх не боялася. Ну, вони смішні. А Дід Мороз? І Дід Мороз так само. Хотів би, щоб ти це сказала на камеру, але у мене буде така можливість, ще Новий рік попереду. Так, я тобі дам можливість висказатися. Твої відчуття, як твоя шкіра? Стягнутість от відчувається через те, я відчуваю, наче в мене такий вже, знаєте, отакий шар на моїй шкірі. Дійсно, каже Марина, правильно, що це ненадовго, і як тільки ви просто відгуляєте, відтанцюєте, відразу змиваєте. Тому що я думаю, що все ж таки для шкіри, певно, це не дуже добре. Звісно, це не є якась панацея і лікарство для кожи. Тобто, потім, коли ми смиваємо грім, обов'язково потрібно хорошенечко увлажнити кожу і напитати кремом. По возможності купити якусь тканеву маску і віддихнути. О, дякуємо. Ми зробили ми вже закінчили. Це вже фінальний такий акорд. Ми зараз можемо порівняти, як було, як стало. Так. Мені здається, нічого так вийшло. Аліна, так і ходи. Так ти ж продюсерка, іди знімати сюжет кудись. А тепер, я думаю, що можна порівняти мене з оригіналом. Аліна. Діточки, ідіть всі до мене. В мене мала бути кулька. Нормально, тільки лоб у тебе маленький. А можна лоб зробити трохи більшим їй? А, ну, на цей час ми не зможемо це зробити. А в принципі, так, да, можна з помощью латексу, з помощью таких накладних головних уборів можна зробити. Було б дуже круто, щоб зараз, знаєш, зайшли діти. От, як і у фільмі, і почали тебе бити. Ну, фільми ж так. Я сподіваюся, ми зранку нікого не налякали, можливо, тільки ввімкнули. Знаєте, що сьогодні ми просто пробуємо зробити такий хеллоуінський мейкап, можливо. Можливо, для вас це буде як одна з ідей, що сьогодні зробити на вечірку. Знову ж таки, нагадуємо, що сьогодні міжнародне свято. Хто святкує? Точніше, я, звісно, в принципі, не святкую. Хто взагалі не святкує, не визнає? Аліна. Не визнає. Це свято. Щось, Павло, щось Аліна. Хоче зробити? Аліна. Квіти. Це квіти? Це тобі. Ну, а мені? От такі. Це свято – це гарний привід пофанитися, розвеселитися. Ви чули, що ми сміємося, ми, не знаю, підколюємо один одного. І не обов'язково абсолютно робити щось страшне в цей день, якось страшно вдягатися, щось малювати страшне. Ви можете просто когось розіграти, ви можете вдягнутися у свою сусідку, ви можете перевдягнутися в свою маму або колегу, кого завгодно. І це буде просто весело. А оце просто, щоб ви порозуміли, це альтер его Аліни. Оце Аліна нормальної людини, а це справжня Аліна.